Ну, тут з сімейми важчим та кілометра дом. Всім відомо населеного пункту. І це саме хлопці, ну, зробили ще тоді. Навіть не знаю, за кої бригади, які ще стояли тут. І, ну, кріпі бліндаж на 5 колод, 5 перекриттів. Все, ну, все, які військові інженери я говорю. Я за що хочу сказати, що та відсутність фортифікації в Донецькій області і в Харківській, да, і розкладання коштів, і це ж я не бачу, мабуть, державних коштів нема, бо що тут колоди, це ж бачите, ящики, доски, все ці підручні такі матеріали. І виходить непогана точка, укріп, да? Тобто корні, щоб такий не кислий. А стосовно самої ситуації на Покровському напрямку, нема там ні зради, ні перемоги. І основні причини – це каби і фаби, піхота і перевага в артилерійських стволах, це заявляється, безкінечні обстріли. Ну, секрета ніякого немає. І одна із негативних проблем, скажімо так, це зрив мобілізації, відповідна комплектація, і кількісна, і якісна по нашим бригадам. Це все невідомо, я ніякої таємниці не відкриваю, лише б тільки з того, що я говорю, хтось висновив, ну, якісь висновки робила. І буде все окей. А так я вам скажу, от можеш судити по своєму підрозділу, да? І день, і вночі ми вибуваємо їх дуже багато, цих підарів, да? Бронетехніку, вони там 5-6 кілометрів ближче тварів, я рідко підтягую, вже стосують, ну, рідко підтягую. І це не тому, що вони там, ну, причина того, вони, по-перше, її бережуть, а подумали, що ми її ударними дронами палимо. Піхоти там до хіра, баги, мотоциклів, там, буває, на деяких ділянках там заскакують. Ми, як правило, її, ну, швидше палиться. Робота йде, і я, ну, от, брехір, я знаю, вже ж там нагад хорошо розбирати почали. Стволка, все там достається, і сріда, вона у огородівка, та й всім там, і турецький, і Нью-Йорк, каже, майже там перевага в чомусь, чи якась там, я навіть не знаю, в чому секрети їх успіху. А секрет дуже простий, мабуть, той ресурс, який найбільш доступний, це піхота, вони його кидають, і воно по двоє, по троє, по полі рачки ліза падла, і десь намагаються, закріпляються, закріпи, і силами піхоти по максимуму намагаються пролізти. Так, якби прилітають вони. Кстати, таке рідкість на війну, і поки що протидії немає, в 16, в 17 десь летять. І тому, ну, знищується їх дуже-дуже багато, і 200-х, і 300-х. Є в нас, плачують і дистанційне мінування, і є, і, ну, всі сили і засоби, які є, задіюються. Є, щоб чисто по-військовому сказати, дана, чи, ну, і впівів до хіра, у них особливо передній край вони засипають. Потерпає піхота, дає і логістика. А риба немає, то срака. І зараз впали нижче 400, навіть оцей фокурок вже його не пищить, ну, не бачить. А воно є. І ось ж тут, там, то наші вітають, то підерські літають. Ну, так, така собі ситуація, да. Місяця бойня як ішла, так іде. Це по трасі, там пішли стали наші. Хто на швидкість, хто не на швидкість. Ну, краще козацтва. Ні зради, ні перемоги немає. Ідея – звичайна рутинна робота. Десь підрозділи сильніші, десь підрозділи слабіші. А, звісно, тут дуже багато питань до переміщення підрозділів. Да, ну, ми на своєму рівні вплинути не можемо. На що ми можемо вплинути, ми то робимо. І робимо свою роботу добре. Ну, як і весь підрозділ. І результат нашої роботи – це є, на жаль, знищення. Бо як не крути, ну, хробаки, да? Ото єдиний результат цієї роботи. Для того, щоб ефективно працювати, потрібні сили і засоби. Ну, з силами зрозуміло, що з мобілізацією, з засобами, хто вже нарешті в державі буде повноцінно поставляти дрони на підрозділи, ці збори закінчаться, обладнані. У нас є на станції, для транслятор. До речі, на Фейсбуці я мусора з зеками, я вже 3 роки, да, роблять у мене підробні сторінки, і вони збираються мужичі гроші, а ми на ретранслятор, да, і на наземну станцію ніяк не можемо збирати. А чому зараз зеками? То, що ми маємо достовірну інформацію. Фейсбук не реагує, а там по 3-4 адміна на сторінку вішують, да, ну, медійно відомих військових. Вихвачували
дивилися, ну, дійсно, вона все, ну, через мусоров іде там кіберзлочинність. А тоді ми удивляємося, чому вони там кіберзлочинність така багата, що чекісти, що мусори. Ну, коротше, лайно повне. Шахраї, підробні сторінки, і видурюють гроші, і вони не попадають на підрозділи Збройних сил. І ми не маємо можливості тоді знищити ефективно підрив. А йдуть вони якомусь бив сміттю. Ну, коротше, таке. Я не зря всі доказав, да, там 5% поліцейських, 95% мусоров, так от вони мусора і є мусора, блядь. Називається під час війни на шахрайських схемах, хай це буде як офіційна заява. От у мене є підробні сторінки на Фейсбуці, вони курівуються мусорами і на зекі картки отримують гроші. Так, да, мозаїстами ще остатки тих обостаних прокурорів, сказали, що може там чекісти зацікавляться. Так це ж все просто, позанімайтеся, але я думаю, тут все війна, все буде Україна, слава нації.